Дорогі жителі Полтавщини, я гордий за вас. Ми з вами створили фундамент нашої власної української хати, нашої української держави. Армія, мова, віра – це є надійні основи нашої держави. І тепер і зараз їх 52 чоловіки, які приїхали сюди, перешкоджати 10 тисячам. Мати нашу душу, і нехай вони слухають і чують. Браво, Полтава! Я вас дуже люблю! Полтава! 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 І я хочу низько вклонитися і сказати, що я пишаюся вам. Ви великі молодці. А я гордий тим, що мені випала честь бути президентом такої великої нації. В нашому генетичному коді закладено працелюбство, і ми готові вдень і вночі. Ми розробили план боротьби проти бідності. І наш план складається з двох частин. Перша частина плану, на кого ми звертаємо увагу в першу чергу зараз і сьогодні. На пенсіонерів. На пенсіонерів, бо їм найважче. Вони найбільше постраждали від російської агресії, від гібридної війни, від економічної блокади. І я 57 тисяч пенсіонерів з Полтавщини підвищення складає 1000 гривень і більше. В середньому надбавка буде більше 552 гривень. І я знаю, цього недостатньо. Але це перший удар по бідності. Бо надто сильного удару завдала по нам російська агресія. І не лише сама війна, а гібридна війна, економічна блокада. Ми втратили план промисловості. План Путіна був дуже простий. Прислати таких молодчиків для того, щоб викинути людей за ворота попід. Вони принесли владу, яка на колінах впаде перед Путіним і буде повсти, щоб випросити пробачення, побіжить до нього домовлятися. Пане Путін і ваш хлопчик не дочекаєтеся. Ми, українці, є сильні, об'єднані і велика нація. Ми вистояли. Хто в цьому вистояв? Народ і народ беріг єдність. Митці, поети, слова, яка намагалася нас розколоти. А яку ціну ми заплатили за такі безвідповідальні дії? Голодомор, мільйони померли під голодом українців. Червоний терор. Я тут в Полтаві для того, щоб просити вас мандату довіри.
для того, щоб ми йшли своєю дорогою, для того, щоб Україна отримала можливості членства в ЄС та НАТО, для того, щоб ми подолали бій і зродили армію, створили велику державу, велику Україну, щасливих, вільних і заможних людей, таких, які я бачу на цьому майдані. Дякую вам, Полтава, і слава Україні! Шановна громада, за доброю традицією усі. Слава Україні! Я хочу подякувати Полтаві. Це світлі сьогодні. Це яскрава демонстрація знову. 10 тисяч. Я хочу подати української перемоги. Слава Україні! Президент України Петро Порошенко. Щиро дякуємо, пане президенте. Щиро дякуємо.